Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам новий альтернативний сценарій, який буде не дуже приємний, але так, як він міг би бути, на щастя, того не сталося. Тим не менше, тема нашого сьогоднішнього відеоролику буде полягати в тому, що якби українська влада та українська держава повністю не були готові до другої великої такої війни із Російською Федерацією. Звісно, безліч із вас, і в тому числі я так само, притримуюся такої думки, що Україна могла бути би набагато більш готова і підготовлена до протистояння з Російською Федерацією. Це безперечно так. Але сьогодні ми будемо не про це. Ми сьогодні покажемо і подивимося на сценарій, коли б, ну, по суті, українська влада і українська держава, маючи от дивізії 217 тисяч солдат своїх Збройних сил України, ніяк не реагувала на заявки Російської Федерації, мирно собі співіснувала на території так тим розквартированих військових частин, нікуди не розміщала свої війська до початку протистояння і навіть після початку противоборства із Російською Федерацією. Ми подивимося, які би це мало бути наслідки. Дивіться, на Західній Україні теж є 50 бригад, 48, і багато їх є тут. І вони тут собі мирно сидять станом на 1 січня 2022 року. І так, дорогі друзі, у цій альтернативній історії ми подивимося, безперечно, на трагічність ситуації, чи в дійсності, може отак то й було, а ми не знаємо, і в останній момент українська влада, от, припустимо, зорганізувала якусь оборону. Можливо, не було то так, але у нашій альтернативній історії відбувається саме так, що, не дивлячись на заявки Кирила Буданова, Сполучених Штатів Америки, які говорять явно і чітко, що Російська Федерація буде нападати на Україну, наше президентство і наш генералітет, дивіться, замість того, аби будувати протиповітряну оборону, вони будують фабрики там якісь, нікому не потрібні, як Грошенівські, і оці дороги ремонтують. Ну нащо? От нащо, здавалося, 4 січня 2022 року, коли ще сніг не впав. Ну, безперечно, ми проводимо засідання нашого вищого руководства, вибираємо собі план статичної школи генерала, стара школа, це вже не план Залужного, це план Сирського, де ми просто тупо будемо стояти на містах і відбивати атаки Російської Федерації. Ну, наразі це все. Січень у нас от брифінг президента, так, і 5 січня от дивимося картину, що Російська Федерація, в суті, іде, насичує на кордоні свої війська, от вони реально туди наступають, вони реально туди от переміщують свої війська, і влада абсолютно ніяк на це не реагує, не підводить свої війська, все ж таки думає, що ескалації ніякої не буде. Ну, всі ми так думаємо, але не так сталося, як гадалося, і тому, якщо хочеш жити в мирі, треба готуватися до реально великої війни. То й мала робити от українська держава у нашій альтернативній історії. Але вони забили на це великий борт, і таким чином, от, крім того, що вони дивляться, скільки військовослужбовців готові чи не готові йти у бій, розквартировані біля Києва, в великих містах, Конотоп, Чернігів, Суми, Полтава і так далі. Ну, трагічно, трагічно в дійсності. І чи вийде з цього щось добре? Ну, безперечно, що не вийде. Того, що поки українська армія стоїть на своїх містах, Російська Федерація підтягує усі свої резерви до кордону, вони насичують Донбаську таку зону дій, військових дій, вони насичують вздовж російсько-українського кордону. Я спеціально вимкнув історичний фокус, натомість, дивіться, 25 січня 2022 року вітається президент Володимир Зеленський, там вони собі відпочивають, жарять шашлички у січні. Росія готова напасти на Україну, говорить нам по даним розвідки США, і так само і Кирил Буданов може так само йому говорить. Я кажу, це альтернативна історія, це не є ніякої зв'язки з реальними подіями. Я не озвучую те, що може дійсно це воно так і було. Я просто от ми аналізуємо і характеризуємо свою альтернативну історію. 1 лютого 2022 року ми будуємо інфраструктуру, відбудовуємо, ремонтуємо гроші. Ніхто не готується до війни. Російська Федерація вже крок-крок. Уже за хвилиночку ми до великої війни. Авторитаризм, травень 24 року відбуватися вибори у Росії. По фокусах ми, ну, теж плюс-мінус стараємося щось там
я не знаю, підготовитися якось, не дуже впевнено до протистояння, ну так як і все, там нічого особливого. Ну а натомість Російська Федерація продовжує, і хоча вони не напали 24.02.22 року, а вони в дійсності напали, будуть нападати на нас куди більше. І можливо, от це єдиний плюс того, що Україна не готувалася до цього. Бачимо, що ескалація на Донбасі відбувається у 18 лютого, березня, 19 березня признають ЛДНР. 21 березня, ну, походу, вже буде намічатися щось неймовірно, і українська влада це вже потихеньку починає і доходити нашої альтернативної історії. Але натомість вони і так будуть дивитися на Донбасі інфраструктуру. І ситуація на кордоні 24 березня, от припустимо, де вже стало ясно в кінці 25 березня, що от росіяни зайшли і вони заходять ДРГ своїми. Офіційно почалася так звана спеціальна військова операція 26 березня, але у нашій альтернативній історії ДРГ вже заходили на територію України 24 березня, тобто на місяць пізніше, ніж у реальній складовій. І так розпочалася велика війна із Російською Федерацією, звернення президента до українського народу Зеленського, масові ракети по Україні, ракетні удари, оце все відчутно, лунає все у повітрі. Ну і натомість от розпочинається так зване протистояння. От тут ми бачимо, що от поки Росія вводить свої війська на Україну, там немає ніяких блокпостів, немає нічого, от вони собі йдуть, заходять і проривають і Донецьку область, і Луганське напрямок, там вже в них є якісь успіхи. Ми лише тепер, 26 березня, от починається туди перенаправляти Збройні Сили України. Ну, але тепер, поки Збройні Сили України туди дійдуть, туди з цієї території України, так само з Крима, атакують нас. Ну що це буде? Ну це буде катастрофа, ми вже не встигли. От тут іде рахунок на години, на хвилини навіть. У великих війнах, особливо на початках, отак як ми знаємо, ми з вами є, ми переживали ті моменти. От саме за 1-2 дні, от що захопили росіяни на півдні, ото попробуй тепер вибити. І захопили вони практично без бою. А якби там стояла якась оборона, то десь 20% станом на тепер української території не було би окуповано. Ну це вже аналізуючи реальну складову. Ну, це все буде ясно після війни, тому що ніхто не буде говорити нам, а тепер громадянам, чому то так сталося. Ну, але ми всі прекрасно розуміємо, чому так сталося. От дивіться, за бездіяльністю в нашій альтернативній історії військового керівництва, яке не прорахувало, що Росія все ж таки буде атакувати, Авдіївка взята 27 березня. Це що? І Мар'їнка взята 27. Це самі укріплені зони на Донбасі. Ну, катастрофа, дійсно це катастрофа. Ну, але альтернативна історія, яка би могла бути, і, можливо, частково ми наближені до цієї альтернативної історії. Можливо, от так воно все і відбувалося. Просто український народ не дав цьому відбутися набагато швидше і набагато, трагічніше. Наш генералітет не хоче оголошувати територіальну оборону, тобто, щоб відбулася якась мобілізація, бо все ще сподіваються на те, що Російська Федерація блефує. Ну, але як тут блефувати, коли в нас з Андріївки вибивають 27-го брифінг Зеленського Володимира на березня, вже 28 березня, тут по всіх фронтах Угледар. От бачимо попадання ракетами, гасять нас. З Крима атакують. Дуже тяжко. От, в дійсності і спостерігати за цим, і дивитися за цим, як наші бригади лише тільки йдуть на фронт. Ну, знаєте, там немає ні окопів наритих, нічого немає. От, в дійсності немає нічого. Того, що немає ніякої оборони, не підготовилися. І тут територіальна оборона, стрілецькі батальйони довкола Харкова. Ну, що їм робити, бідолаха? Ну, от в дійсності, що їм робити? Тільки ставати у кругову оборону і якось намагатися Харків цей не дати, щоб росіяни захопили. Це єдина така нагода. Так вони можуть попасти в оточення. Вони свідомо, ці бригади стають, бо немає ніякого альтернативи допомоги. Як ми видимо, теж поки поспішить, тут по всіх фронтах, Шостка, Новогродовка,
прориви, тотальні прориви, там нема кому обороняти. Війська Західної України, вони по невідновлених дорогах дуже тяженько йдуть. Подивіться, це лише тільки перенаправляється, а рахунок іде на хвилини, на години. Інтернаціональний легіон України, ну це нам добре, але не рятує аж так ситуацію. Ну і бачимо, прориваються і прориваються, ще раз прориваються, вже зробили виступи такі, вже серйозні виступи, взяли досить потужні наші фортифікаційні споруди. Торецьк теж пав, от чесно кажучи, вже є перший котел української армії. Із Кур'юмовки, якою ми тримаємо, ми хочемо висвободити наших людей, але ну, туди ми практично ми туди не доберемося, бо в нас навіть немає сил по всій лінії фронту. Дивіться, другий котел українських збройних сил під Ніжному. Ми так само пробуємо пробиватися, щоб врятувати, ну, але марна справа, от реально марна справа, мало сил, мало реально сил і непідготовлена оборона. Війська України лише йдуть із західної території, щоб якось йти на схід. От, благо тут на кримському такому напрямку ми змогли ще стримати їх. Але дивіться, вони висадилися в Бердянську, то російські війська. Тут теж може бути прорив, там теж можуть розсікти. Південь може теж пасти. Поки ми тримаємося, тут у нас у Бердянську одна територіальна оборона, ще стрілецька бригада. Ну, видите самі, от в дійсності, ну, катастрофічна ситуація. І коментувати навіть боляче, бо це могло трапитися в реальній історії нашій, але так воно в дійсності би було, якби повністю відповідали, наше віртуальне моделірування відповідало цим всім реаліям, тобто, щоб, ну, в реальності такий варіант міг би бути. І ми були близькі до того. От видите, на щастя, на кримському напрямку ми стримали Збройні Сили Російської Федерації. Вони далі йти не можуть, тому що із Крима занадто мало уже з їхньої сторони, щоб протиснути нашу оборону. Нова хвиля мобілізації в ЛДНР, Російська Федерація взяла Лисичанськ. І падіння Лисичанська на Донецькому напрямку, ви дивіться, вже практично майже вся Донецька, Луганська область захоплена, окупована російськими військами. Залишається Север Донецька, який теж пав. Відтіснули від Донецька, є в нас нові котли, є в нас біля Бердянська, біля Маріуполя. Російська ракета напала там, нанесла удар в Краматорськ. Нас ніби підтримує Джозеф Байден, все good, все прекрасно, але цього занадто мало. Катастрофа відчувається як і на заході наших союзників, які теж шоковані з тим. Ну, хоча, от, як ми знаємо вже тепер із реальної складової, хто цікавиться та слідкує за новинами дійсності, наші західні ніби товариство, друзі, вони не вірили, що Україна протримається там і думали дійсності, що за три тижні таку велику країну окупують. Ну, в нашій альтернативній історії за три тижні цього не відбулося. Відбувається вже, дивіться, квітень, вже йде, підходить один місяць протистояння. Біля Азовсталі, біля Маріуполя ведуться точкові такі дуже тяжкі бої. Ну тут нашу групіровку просто знищують тут і прах. Російська Федерація оголосила офіційно, що зачистила Бердянськ. Затоплення крейсера «Москва» і відхід до Азовсталі – це єдині отакі плюс-мінус гарні новини, ну, але все дуже погано, в дійсності дуже погано. Місяць пройшов протистояння, продовольчий кризис у нас теж відчутний. Російська Федерація повністю майже, ну так, повністю звільнили Луганську та Донецьку область, ну, десь на 90%, по-моєму, точно, 95% десь так. Ну а західні бригади не всі йдуть на схід. Дехто саботує ці накази, бо видять, що безрезультатність і без немає ніякого виходу з цієї ситуації, що треба краще не спішити, певно, а реально, ну, саботують військові діячі, бо успіхи на фронті зі сторони Російської Федерації настільки ощутимі, і зневіра в українській владі настільки відчутна, 33%, подивіться, 33% стабільності в українській державі, це дуже-дуже мало.
і воно буде продовжувати падати, бо наш генералітет не має можливості стабілізувати ситуацію на фронті. Хоча от населення готове до війни, і от дивіться, Російська Федерація 27 травня захопила Харків. Наша кругова оборона, ті стрілецькі бригади, які стали для оборони Харкова, вони мусили здатися, частково їх хоча в дійсності нема, бо з ними навряд чи по-гуманному поступили, але вони тримали Харків. Вони в дійсності файно тримали Харків. От десь 30% української держави вже падає. Константиновка взяли, яку росіяни продовжуються просуватися. Українська армія відступає, фокуси ці не допомагають. 42% стабільності, падіння Сіверська. Українська влада заявляє, що ми тримаємося проти найбільшої армії у сучасній історії. Європейські партнери та західні партнери по НАТО теж ігнорять цю ситуацію. 25% стабільності стає. З чимось, з кожним днем все більше і більше, дивіться, Донецьку групіруку повністю відокремили, так як от планували росіяни. Вони дійсно в реальності планували найбільш боєздатну от Донецьку армію, там яка знаходилася, відбити, взяти в кільце і розгромити або заставити, щоб вона там здалася. Ми вже занадто пізно відходимо, бо вже пізно щось було. Тили не прикриті, фланги теж не прикриті. Ну що вже ми можемо тут зробити в цій ситуації? Виводити війська вже занадто пізно. Падіння Бахмута стало. От тільки тепер відомо, що кріпость спала. От офіційно росіяни проголосили, що зачистили цей регіон. Питання армії, падіння Бахмута, падіння Покровська, Слав'янськ взяв, Україна втратила Солодар. Це все катастрофічні Краматорська. Вони на самому то ділі були чудовою лінією оборони української армії. Там готувалися за бої за ці міста. Росія взяла Маріуполь, проголосила, от дивіться, і Енергодар взяли. Ну, не хочу коментувати, ви видите це все на екрані. Прорив відбувся на оперативні простори, теж пішли росіяни. Як ми тримали от кримський напрямок, так і тримаємо. Але прорив іде в інших напрямках. І хоча я посилаю там свої бригади, ну, але ці бригади, їх занадто мало, їх беруть в оточення, вони не мають сили. Оця територіальна оборона, яка тепер стала нам доступна, і яку лише нагадалися тепер генералітету ввести, ну що вони можуть зробити ці територіальні оборони? Ну абсолютно ніщо. Абсолютно ніщо. Середина 2022 року, декілька місяців пройшло, оперативні простори, дивіться, тут оточують біля Дніпра, Дніпр теж от розроблений, хочуть узяти Одесу, піти на Ніколаїв, Херсон, тут ще є в нас якась армія, яка намагається протистояти, яка намагається опиратися, але вони стоять, ніякі контрнаступальні операції не проводяться. На самому ділі, от у такій ситуації, коли вийшли вже на оперативні простори, треба вести стабілізаційні заходи. Тобто стабілізаційні заходи – це стабілізувати фронт, щоб всі забилися дірки, які виникли у фронті. І відступити з тих ділянок фронту, от на даному етапі, так як з Кримського театру військових дій, та із кордону з Російською Федерацією, для того, аби обороняти Київ. Росіяни йдуть на Київ. На Київ вони йдуть ціленаправлено. Західна Польща відправила на наші кордони свої війська. Білорусія теж тримає свої війська на кордоні. Але ні білоруси, ні поляки не хочуть допомагати нам. На благо, і у цій альтернативній історії білоруська армія та, по суті, білоруське керівництво держави не дало дозвіл через їхні території йти, щоб нападали на Україну. Занадто пізно, от, після падіння Білої Церкви, тепер треба говорити про оборону Києва. Це все пізно. От Одесу відокремили, Південь повністю відокремлений, Херсон відокремлений, Ніколаїв. Тут уже бої на околицях, Дніпр, Кривий Ріг. Боже милий, скільки тут бригад попали в оточення, от скільки там людей, ну, реально попали в оточення, це втрати неспівставні. Ми вже точно не реабілітуємося. От у вас може виникнути питання, от чому от ти, Сергій, показуєш, що такі альтернативні історії? Ну, я хочу нагадати, друзі, одну річ, і її достатньо лише подивитися по назві нашого каналу. Ми є альтернативна історія. Я показую вам те, що могло бути, або що найбільш імовірно могло бути, і які наслідки того. На примірі, от дивіться,
У нас є безліч відеороликів, які присвячені Другій світовій війні. От, припустимо, Гітлер напав на Дацин, Польща віддала Дацин, Франція вистояла, Британія програла, Гітлер переміг, японці теж перемогли. Вчора відеоролик у нас вийшов. Це все альтернативна історія, це все могло статися, хоча от наші, на нашому екрані тепер, що ми бачимо не дуже файні новини і коментувати настільки катастрофічну ситуацію і самому тяжко, як авторові, але показує цю альтернативну історію лише, друзі, за того, що ми маємо мати нагоду подивитися реально на ту альтернативну історію, яка би могла відбутися, і що нас могло чекати, і який то був би світ тоді. І ну, задуматися просто над цим, що навіть от те, що ми маємо тепер, от наразі, той фронт, то же саме відступаємо, це велика заслуга, в першу чергу, воїнів ЗСУ і українського народу, які вистояли, які не дали от обвалу, такому шаленому обвалу, от як у нас відбуваються ці альтернативні історії, що просто паралізована верхушка керівництва української держави, яка не могла от віддати, зорганізувати оборону достатньо файну, надійну. Ну і це буквально, бачите, результат. Так, Росія нас не захопила за 3 дні, не захопила Київ за 3 дні. Але за 3-4 місяці Російська Федерація окупувала 70% української держави і знищила 80% української армії. Ті бригади, такі дивізії, які ще залишилися, вони б'ються, по суті, не, ну, вони б'ються на смерть і здаються, бо вже немає ніякої альтернативи. Вони мусяться здати, тому що хоч якось збережеться життя. Війна от і в цьому випадку завершиться. Падіння Києва 2 вересня 2022 року стало шокуючим для всього світу, для українського народу. Але, от як ми бачимо, європейці та натовці цього очікували. Чому ж вони теж не посилають свої війська? Чому ж вони не збивають російські літаки над Україною? Бо вони боялися при такому альтернативному сценаріїві начати велику війну. Вони бояться і тепер у реальній історії от щось змінювати, щось більш настирливо допомагати Україні. А що вже казати, якби от Україна була окупована на 80%? Це взагалі, от, не дай Бог, аби так було, це катастрофа би була. І хоча от відбувається перший раунд переговорів, але це які переговори? Це переговори, перемовини до капітуляції української держави. Це все очевидно. У нас немає вже ні армії, в нас немає ні фронту, нас немає ні влади. Хоча центральна влада прийшла на захід, у Львів, але ситуація вже програна. І що би ми не робили, якби от тепер натовські війська пішли на Західну Україну, вони б врятували українську державу. І, можливо, би не було, так як у Російської Федерації не відбулася мобілізація, вони воюють тими 150-200 тисячами регулярної армії, якою, по суті, захопили майже всю Україну. І тепер НАТО і своїми 200-300 тисячами могли б відтіснути до Києва та по Дніпру саму от російську армію. І так би врятували б Україну. Ну, але цього не сталося. Ні в нашій альтернативній історії, ні в реальності, певно, після що не стало. Бо це очевидні речі. Натомість вересень підходить до середини, і ми бачимо, що те, що ми формуємо нові бригади, це все вже кроки, які треба були зробити вчора, а не тепер, коли вже занадто пізно. Львів не захищений. Залишилося 7 бригад. 7 бригад, які десь там в оточенні, і майже півмільйонні втрати. Ну, це певно і полонені, це і не лише полонені, але люди, яким абсолютно нема що вже. Ну, чи вернуть їх, чи не вернуть їх, це велике питання. Але я думаю, що при такому розкладі повинні вернути, бо немає сенсу, що вже вони зроблять. Ми ніякого її погоди абсолютно не зроблять. Ну і таким чином 23 вересня 22-го року, там березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Ну, за 6 місяців, за 6-7 місяців Україна капітулювала. Отака альтернативна історія, прикра нашої сьогоднішнього відеоролика. Луганська, Донецька область повністю звільнилася у як області у складі так Російської Федерації, їх признали і це стали республіками і так далі. Ну і 6 грудня 2022 року, дивіться, Україна стала маріонеточною державою, відмовилася від ДНР та ЛНР, признала Крим,
Другий раунд переговорів він завершився, по суті, капітуляцією української держави. Юрій Бойко став президентом української держави. Поки що вибори не будуть відбуватися, нових фокусів немає. Ну, але це капітуляція України, яка от стала у нашій альтернативній історії. От така би була, можливо, Україна. Могли би поставити там Януковича, Медведчука, ну, але поставили Бойко. Так як він теж був на момент війни на території України і плюс-мінус от, населення якось. Ну, я не знаю, от населення його як вважало більш легітимним. Тому от такі були прийняті кроки зі сторони Російської Федерації. 25-26 грудня повністю завершилися бойові дії з українською державою. Партизанщини немає, НАТО сидить собі тихенько там і не дивиться навіть у цей бік. Все прокутнули, все практично прийняли. І от такі кроки і такі дії, які відбулися у нашій альтернативній історії, мали би дуже великий масштабний вплив на всю геополітику світу і Європи включно найбільше. Дякую всім за увагу, бережіть себе, не судіть мене строго. Це була альтернативна історія, з вами був Сергій. До побачення всім, хай вам щастить та ще побачимо.